Всім привіт! Сьогодні по просьбі одного підписника хочу зняти обзор холодильника на нашому ЮМЗ. Двірочка наша крута на циліндрі. Завтра плануємо дискувати оцей городино овочевий наш. Зараз постараюсь якось. Два вентилятори. Дзеркало тут у нас. Мухи літають в кабіні. Надіюсь, там видно все. Щоб глибше глянути, там уже треба відкручувати. Нам зараз не до цього. Ось це ж вонючка з Нью-Холланда. Ще не відкривали. Хай тут лежить. Ну, запах у слов вже трохи дала. Ну, якось отак от. Якраз він з діточками стоїть. Город уже чистий. О, шльоп, дверка закрита. Діточки наші, хто зблизька не бачив. Ну ось уже чистота. Ні кукурузи. Люстерка скошена, сюди теж дискуватимемо. Сьогодні в нас вихідна п'ятниця після покрови. Такий гарний сонячний деньочок. Ну, вроді все показав. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Ну і всім до завтра. Будемо дискувати. Уже.